Був дуже добрим, дуже добрим. Дуже шкода, що так війна забирає найкраще, в нього залишився маленький син. Таким запам'ятався Лесі подрузі дитинства Віталій Холодюк. Дівчина каже, хлопець завжди мав багато друзів, його поважали. Ми так родом з одного села, з Новгородського району. Добре знали ще з дитинства. Він був дуже чуйним, люблячим. Для батьків найкращим сином, найкращим батьком для свого сина. Попрощатися з військовослужбовцем Віталієм Холодюком до Хмельницького будинку траурних подій прийшли близькі, друзі, знайомі. Родичка Любов Місінкевич розповідає, Віталій отримав повістку майже рік тому. Пройшов двомісячне навчання в Англії. Служив в мобільних військах у військовій частині оператором безпілотних літальних апаратів. І каже: мамо, я в такій бригаді, в мене завжди інтернет, я завжди буду з тобою. Приїхав на один день додому, каже: мам, збери мені моїх варевників і борщу. Наверно, я їх останній раз, як він міг таке сказати. Ну, каже: мам, я сильний, мене багато навчив, я можу все, я навіть можу бути парамедиком, я знаю, як захищати. І коли він вже останній раз їхав, не все розказував. Казав, що мам, я буду пілотом. Батько Віталія служив в Афганістані, говорить жінка. Син пишався ним. Коли отримав повістку, сказав своєму 8-річному синові: син, наш дід служив в Афганістані, пройшов всю війну. Але так сталося, що я теж мушу йти на війну. Віталій Холодюк – випускник Хмельницького національного університету. 6 листопада цього року захисник України загинув під час виконання свого другого бойового завдання – наслідок атаки дронами в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Велика втрата для нас, для родин, для близьких, так, як кажуть, для України. Він був дуже молода людина, яка хотіла жити. Віталію Холодюку було 33 роки. У нього залишилась мати, батько, дружина та син. Поховали солдата на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Наталія Поляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.